руху опору капітуляції по всій Україні, вести просвітницьку роботу серед населення, роз'яснюючи реальні наслідки плану припинення війни. До трьох парламентських фракцій – «Батьківщина», «Європейська солідарність» і «Голос». Офіційно створити у Верховній Раді опозиційну платформу «Ні капітуляції» та налагодити її співпраці з рухом опору капітуляції. До позапарламентських політичних сил долучатися до руху опору капітуляції на загальнонаціональному рівні та на місцях. До українських церков надавати духовну підтримку і благословення спротиву українського народу капітуляції перед агресором. До закордонного українства звернутися до президента Франції Еммануеля Макрона і федерального канцлера Німеччини Ангели Меркель з попередженням, що їхня участь у нав'язуванні Україні капітуляції на російських умовах означатиме їхню співучасть в агресії проти України. До держав союзниць України в НАТО і Європейському Союзі зміцнювати коаліцію протидії російській агресії.
Иди задай Пете вопрос от Толика. Я уже задал. Задал, да? Что? Иду, Петя. Вот туда иди. Раритет-то твой. Все, мы не будем, она занимается.